В Одесі відбулася зустріч депутатів місцевих рад, які представляють всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Під час конференції розглядали низку питань. Перед присутніми виступали народні депутати України. Вони відзначили професійність кожного представника всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яку визнають не лише колеги по партії. Я пишаюся, що до мене в комітет з місцевого самоврядування і будівництва приходять там голови районів від ВПП, а виконавча влада, в тому числі з Одеської області, і говорять, що ви знаєте, ми порізні там частини барикад, але єдині, з ким можна працювати в нашому районі, це батьківщинці. От я цим відверто пишаюся, тому що дійсно це ті люди, з якими можна працювати, які знають, що робити, і які, ну, в першу чергу переймаються громадянами України, містами, де вони працюють, районами, де вони працюють, а не тільки тим, як більше нагробувати, як звідти потім поїхати. Не оминули увагу актуальні для сьогодення українців питання. Одне з них стосувалось ведення аграрної політики та земельних відносин. Адже наразі у цій сфері безліч проблем, які потребують негайного вирішення. За рахунок чого? Як буде жити село? Що буде з селом? А чи це не є політика, навпаки, організації тих, хто проживає в сільській місцевості або звільнення сільських територій? Ми поділимось з вами думками і про те, як сьогодні відбувається земельна реформа. Поговоримо про те, чому не виходять в зал законопроекти щодо повернення землі територіальним громадам, які йдуть спекуляції. Чому вже рік ми говоримо про повернення землі, а сьогодні розробляється вже четвертий законопроект, який теж буде ще півроку розглядатися в залі Верховної Ради, і хто за цим стоїть. Торкнулися проблематики сфери житлово-комунального господарства. Нами була розроблена і прийнята програма реформування житлово-комунального господарства на 10-14 років. Це досягнення нашого клубу. Беруся стверджую, якби вона була виконана хоча б на 50-60%, ми не мали б 10-ї долі того головника, який ми маємо сьогодні. Присутнім на нараді колегам народні депутати пояснили підводні течії тарифної політики нинішнього уряду. Саме тут існує велика небезпека для кожного українця. По всій Україні 4 мільйони майже домогосподарств, це 10 мільйонів населення, є ризик, що ваші облгази і міськгази почнуть зараз за 10 місяців робити перерахунок на загальну суму 3 мільярди гривень. Я не знаю, як проведуть конкретно ваш міськгаз або облгаз. В Києві боїться про це заявляти, але у Львові пішло вже отак. Ми разом з вами побудуємо лінію оборони із центру і на місцях. Загалом розмова відбувалася у формі діалогу. Кожен бажаючий мав змогу поставити запитання та отримати кваліфіковану відповідь. Отриману інформацію депутати місцевих рад донесуть на місцях до своїх виборців. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.